Вікторія з маличку мріяла стати патрульним поліцейським і допомагати людям. Уже кілька місяців дівчинка в шкільному патрулі слідкує за дисципліною у своєму навчальному закладі. Зізнається, така міні-професія дуже до вподоби. Мені подобається все, і форма, і як до мене ставляться інші. Тепер, коли ми в шкільному патрулі, до нас стали краще відноситися друзі, ми стали ближчими з вчителями. Якщо в нас є якісь пропозиції, нас вчителі в цьому підтримують. Ми стали ближчі один до одного. Незабаром дівчина не лише робитиме зауваження шкільним прогульникам та хуліганам, а й на пару з дорослими патрульними слідкуватиме за дотриманням порядку в громадських місцях. Зважатиме на тих, хто в недозволених місцях курить, вживає алкоголь, викидає сміття тощо. Підходить шкільний поліцейський, а патрульні стоять поряд. І учень повністю розказує, що громадянин даний порушив. Це дуже впливає на свідомість, тому що він розуміє, що якщо поліцейський підійде, скаже, це не так впливає, знаєте, він да-да-да, головою помахає, пішов. А коли учень підходить і розказує йому, що він порушив саме, і що йому за це, яка відповідальність може світити, то тоді дуже на правосвідомість впливає громадяни, вони вже стидно їм стає розуміти, коли дитина підходить і робить зауваження. І вони тоді десь стараються вже не так порушувати. Маріан теж готується до патрулювання вулиць. Якщо викинула сміттєвий бак, то нічого, а якщо на землю, то я попрошу його підняти і викинути сміттєвий бак. Я роблю це так, щоб це людям було це гарно сприйняти і щоб вони це перестали. Шкільні патрулі покликані сформувати позитивний імідж поліцейського у молоді та запобігти дитячій злочинності. Започаткували їх саме на Ужгородщині. Нині юних полісменів 21. Вони патрулюють у Коротнянській та Ужгородській 10-й школах. Проте, ймовірно, з'являться і у інших містах області, зокрема Чопі та Мукачеві.